область, стабілізуємо ситуацію, тримаємо позиції. Міцно. Настільки міцно, що окупанти відчутно панікують. Що ж, а ми попереджали, варіантів у російських військових в Україні тільки два. Втеча з нашої землі або полон. Зараз це дуже важливо. Темп. Темп у стабілізації у звільнених районах. Темп у русі наших військ. Темп у відновленні нормального життя на звільненій території. І темп у підтримці партнерів. Ми говоримо про це чесно. Темп надання допомоги Україні має відповідати темпу нашого руху. Це так. For us, it's not a question of choosing between Ukraine and the others. We can do all at the same time. We care about Ukraine and we care about the rest of the world. And this is what we will do during this critical week, using this opportunity. We need to continue pushing back the Russian propaganda and its misleading narrative.